харків'яни, дніпропетровці, луганчани, мешканці Криму, люди, які живуть в кожному великому місті України і маленькому селищі. Ми розуміли один одного, розуміли українською, розуміли російською, розуміли мовчки без слів. Ми просто розуміли один одного. Я запрошую вас сюди, у Львів. Я хочу показати вам той Львів, який люблю я. Моє місто, в якому я народилася. Місто, в якому я виросла і навчалася. В якому живе мій тато і похована моя мама. Я хочу показати місто, в якому народився мій син. Але знаєте, що це не подарунок? Я очікую від вас запрошення навзаєм. Я дуже хочу, щоб люди, котрі на сході і на півдні України, розуміли, що тут у Львові немає ніякої загрози нікому, хто говорить російською мовою. Загроза і вони і взагалом проблеми існують в головах політиків, а не серед звичайних людей. А ми, звичайні люди, повинні знайти цю мову. Це має бути мова порозуміння. Ця мова універсальна, не українська, не російська. Універсальна, це людська мова наших сердець і нашого пошуку компромісу. Я думаю, що сьогодні в Україні є набагато важливіші питання, крім мовних питань. Минулого тижня на вулицях столиці вбивали людей. Як україномовних, так і російськомовних. Тому я думаю, що сьогодні піднімати так гостро мовне питання політикам зовсім не на часі. Дорогі брати і сестри з півдня і з сходу України, мушу вам сказати, що це мовне питання, яке так невчасно, абсолютно невчасно, зараз знову починає розіграватися в Україні і виноситься на публічне обговорення, може цей делікатний момент єдності нашої, яка вже відбулася, порушити. І тому я закликаю вас, приїздіть до нас, хочемо бути єдиними, ми хочемо бути відповідальними, розумними, і ми вас любимо. Ми завжди можемо знайти спільну мову. Якщо ми разом в біль і в радість зуміємо все оце пройти, нас більше не зіб'ють, не зрадять, бо разом просто легше йти. У Львові з російською мовою ніколи не було проблем. Я сам народився в Херсонській області, а все життя у Львові прийшло. Нас багато людей кажуть, о, ви націоналісти. Ні, ми не націоналісти. Просто якщо я говорю українською мовою, я поважаю державу, я поважаю ту землю, де я живу. А між людьми я можу і на російській говорити. Я поважаю державу свою. Już od kilku lat przyjeżdżam do Lwowa i na samym początku, kiedy jeszcze nie umiałem mówić po ukraińsku, bo gdyż nigdy nie uczyłem się wcześniej tego języka, zupełnie dobrze rozmawiało mi się w Lwowie albo po polsku, albo po rosyjsku. I nigdy, kiedy zwracałem się do kogoś z prośbą na przykład o pokazanie drogi czy jakąkolwiek inną sprawą w języku rosyjskim, nigdy nie było to dla nikogo żadnym problemem. Вже близько 30 років я живу у Львові. Сам я російськомовний українець. Тобто у сім'ї, між своїми друзями, колегами, ті, хто говорить російською, я спілкуюсь російською мовою. І зараз, чому знову піднімається це питання, коли є дуже багато речей, яким нам треба разом щось робити, щоб всім нам в Україні стало просто жити краще. Спілкуйтеся тою мовою, на якій ви хочете спілкуватися, але поважайте інакших. От і все. Я взагалі не хочу розділяти нашу батьківщину на сторони горизонту. Я вважаю, що зараз в нас є прекрасний час, коли ми можемо випробувати себе на щось спільне, на щось найважливіше, на щось наріжне, що має найбільше значення. Я особисто хотів би, скажімо так, побажати, щоб люди насправді аналізували і не велися на ті інформаційні приводи, які зараз закидає активно там російська преса, інші засоби масової інформації. Розуміло, що тут ми радо вітаємо
людей, які спілкуються на будь-якій мові, і нема тут, скажімо так, жодних проблем. Питання мови потрібно обговорювати в широкому загалі, і якщо його винести на публічне обговорення і спробувати долучити всіх учасників цього процесу і різні міркування, це дозволить більш якісно почути всі гілки неоднорідного українського суспільства і дозволить знайти найкращий компроміс в цьому питанні. Відповідно, європейське суспільство базується на толеруванні інакшості і вмінні слухати інакші думки. Багато моїх родичів, друзів живе на сході України, на заході, в центральній Україні. Але це не означає, що Україна є роздільна. Це означає навпаки, що наша Україна є велика. І вона є дуже широка, багатогранна країна. Тому нам потрібно всім єднатися, їздити один до одного в гості. Слава Україні!